А дома кто-то есть? Мама! Ой. Вот это листопад. Вообще. Привет! Опа! Привет! Просто мотиляє, радості куча. Так, сьогодні ми починаємо трошки прибирати. Ну, як сказати, трошки. Ніфіга собі, я би сказала. От. Так як я зараз живу окремо від батьків, я все одно приїжджаю і прибираю. От. І в тому році я приїжджала і прибирала. І коли жила з ним, теж це все прибирала. Я прибираю, тато вивозить. Так і працюю. От. Тому такий фронт роботи мене чекає. Це перша ділянка, ще за двором. Але я там знімати не буду, просто покажу до та після. І далі перейдемо в двір. Нас там чекає отаке накупа листя, квітів і тобто роботи достатньо. Тому буду починати. Запасаємось інвентарем. Спочатку це все треба зрізати. Сподіваюсь, мене там чутно. Треба зрізати і просто скласти докупи, а тато вивезе. Слава Богу, що не я. Тому будемо починати. Наче робота не складна, ви б так сказали, ну що тут зрізати, але ось це називається морозко. І його росте багато. От, тобто густо, і такі маленькі гілочки, ти поки їх позрізаєш, твоя спина вже тобі відказує трошки. Так, мені 23 роки, в мене вже дуже сильно болить спина. От. Працювання офіціантом дало собі знати. От. Так що, ну тут десь на годинку, може, праці. От. Тому я зараз так швиденько-швиденько, не буду вам показувати весь процес. Покажу вже, як буде все чистенько і гарненько. Насправді дуже полюбляю осінь. Оце бігаю туди-сюди, знімаю перчатку, щоб включити кадр. Через такі роботи. Я не знаю, я дуже полюбляю прибирати листя, це все. Все це зашкрібати. От, воно потім таке все чистеньке, гарненьке. Я дуже це люблю. Не знаю чого. Ну, от мені подобається. Ох, задихалася. От. Не знаю, я прям дуже люблю піти особливо велику купу листя, зішкребти. Вивозити я не люблю. От. А от зішкребти, ще як в дитинстві. Сподіваюсь, мене там хоч видно. Ще як в дитинстві впасти в те листя, взагалі кайфей. От. Ну так. Я таке дуже люблю. Зараз тепла дуже погода, хоча листопад вже післязавтра. А дивіться, яка тепла погода. Я ще трошки попрацюю. От. І мені в цій ковтині стане спекотно. От. Так що? Ну так, погода нас дуже радує в цьому році. Все таке жовте, таке все яскраве. Просто такими барвами грає. Як можна не радуватись? У нас так в житті, на жаль, дуже мало радості. Тому таким дрібничкам треба радуватись. Все зробила. Залишилося зашкребти. Ой, вернулись сейчас. Надеюсь, зайдете. Привет. Ну что, живые? Все. Нашему бублику трошки погано стало. Вот. Не кушает, без настроения, поэтому... Сейчас як старший дядько, йому в пазухи жарко. Помочь? Ні, да я просто зайду. Ну, я секунд. Смотри, я уже все сделала, так что... Да. Я сам парику ему взяла. Ой, він не маленький для цього? Ні, ми прочитали з Толіком. Чуть-чуть вичухаємося. Да? Каже, мама, каже, куриця. Ладно, надо теперь статью. Зроб... И бионочек. І ще один кандидат їздить у Турбині.
А в пазухі йому жарко і скользко. Ну, і в корзині благополучно. Надо було йому щось підстелити. Я пеленку забула. Я ж... Ні, якщо у вас є тваринка і в неї особливо якась десь порода, навіть десь там якась перегуляна, нічого ніколи зі столу не давайте. Особливо шоколад, копченість і тому подібне. Бо потім будете дуже сильно жалкувати. Да, купите. Ти ко мне прийшов. Да. Монтик тут. Опа, а мы будем работать. Тут я вже справилась. Мені вже, якщо чесно, спекотно. Хочу зняти кофту, але не знаю, щоб потім не захворіти. От. До ідеального тут все одно не вишкребти, тому що ще дерева в листях стоять. Зараз йду п'ю каву і зараз йду пити каву і потім йду за двір. Ось цю велику купу, не знаю, треба вивозити. Сподіваюсь, тато все ж таки вивезе, але є. Тут без мене вже трошки позашкрібали. Буде сметанка. Це ти пастеризувала? А що ти стала так робити? Водички? Ти ж просто раніше на Ні, вогонь я ставила. робила в воді, потім мені це надоїло, стало так. Ну так воно, звісно, не положено. Все, зараз вона буде охлаждатися. Тобто пастеризувати треба отак в водички? На паровій бані, так. Да. Зараз охладиться, ну до 32 треба. Ну, я зараз же піду доїть, вона остине, потім підігріємо до 32. Кажу, хорошо, що вітру немає, що можна на дворі стужити. А якщо б це, щоб був вітер, що листя це, то... А надо можна ж накрити, ні? Ну, а як вона тоді довше буде остивати. А, ну так. Любиш кататися, люби і саночка взяти. З папою ходив. Тихонько, осторожно, щоб не перечепилась. Все, йдемо. Время. Йдемо работати. Статуй, а я кабака забула утром натерти. Це не дієта. Та зараз я терну, що там я їм трошки. Ой. Допитись. Бардак. Оці самі. Соскальзываю. Ти подивись, скільки ти сіна під ноги нахерачила. Це ж теж не годиться. Я розумію, що воно не лучшого качества. Ну так а що робити?
сказала, что я ничего не делаю. А, це що тобі я матюкнулася. Ругалася тоді на мене, що я матють тягну. Правильно. І зрителі б сказали, що я нехороша жінка. Зрители все говорят, что ты хорошая женщина. То вони не чули, коли я матюкаюся. То вони вважають, що я хороша жінка. Хорошо, поки сплю зубами до стіни. Як батько на мене каже, Сталін в юбці. Мухи. Бублик, це муха. Це не їда. Чобіточки в тебе, конечно, намаднявають. Да. Я їх поки розносю, ці чобіточки. І ноги відваляться. Зараз йдемо готувати. Так, ладно, пішли тоді на готову. Шишаняють цією водою, блін, божевільно. Свет есть? Та Що як ти мене- світу немає, то ще півбіди. Газ есть? Все. Ні, мені саме головне, світ я можу попсихувати і все. А вода і газ, це жопа. О, ти помила тазики? Це вони язиками помили. Думаю, я не поняла. Коли я їх мила? Опа, привіт. Що тут лежиш? Все. Осталася тиква і все. Твоя тиква, що ти нам здала, вже згніла. Ну, тикви ці гниють швидко. А коли хелієн, от той ваш. Сьогодні? А, і вже тиква знила. Да, так вона в хаті стояла. Ну, он диви, як вони погнили швидко. Ці будуть лежати хто зна поки. А те таїтіцька, богомишну. Работа, работа. Так тазик їде. Гамнюк маленький. Ти кажеш овсянки. Вон цілий мішок овсянки. Зараз варюємо овсянки. Ви всі на дієті. Да. Ну як тобі з овсянкою лучше, ніж з дертю? Дерт не вийде обрати, тому що кукуруза дає свою функцію, ячмінь дає свою функцію. Кукуруза це енергія. От. Ну я хочу ще спробувати брати не 50 на 50 кукурузу ячмінь, а я, допустим, 2 відра кукурузи і 3 ячменя. І, ну і овсянку, щоб теж не чисто саму дерть. Не знаю, що воно з цими кормами в цьому году взагалі якийсь, блін, я не знаю, капець якийсь. Так, це трохи забавлю. Це трохи звізді наші. Все? Не, сейчас там надо же типа разминать крупные эти сами фракции. Жалко так, конечно. Що, іди. Так що...
ще в следующий раз, як буду травити траву, половину витравлю. Бублик. Хе-хе. А де ж прубалки? Вон. А, бублик, да? А що? Блин, там сухарики наломала. Все, кушаем. Сьогодні всі в роботі, всі в роботі. Все в дело. Да. Главное, что бублик в делах, при делах. Іди сюди, Бублик. А ну, София, тебе даст сухарик от стороны. Там в кастрюле. Оце ми сьогодні фронт роботи проробили. От. Зараз я тут швиденько закінчую. Я не всі квіти буду прибирати, я залишаю чорнобривці. Мама так сказала, а слово мама закон. Хоча я б така вже прибрала все шкребло і все. От. Оця гадость така дійсно красива, але це її зрізати. Зараза.
ще трошки цей кущ. І все тут там царська борідка, і такий кущ. І трошки посошкривати. І все. І все. Як винести. Зачепився, поможи ж йому. Палку ж йому винеси, він же її так Все. іскав. Винеси йому палку. Сложи, бублик. Сложи. О, так молодець. На. То большой. Він його не гризе. Буде чим зайнятися. Ні. Мухи. Я не запускаю. Вони зараз такі скажені кусаються. Опередна корона. О, молодец. Умничка. У вас главный охранник. Да. Будет Він двор сторожить. Да. От шума, от гамма, от всякого лиха. Возьмите ко мне к себе домой. Я вам буду дом сторожить. Какой там шарик. Или мне потом через год приходить, да? Какая тебе махина? Опа. Ты думаешь, так буде лучше видно? Спасибо, что вы повернулись к нам задом. Избушка, избушка, повернись к лесу передом. А, не наоборот, к лесу задом, а ко мне передом. Це избушка як повернеться. А? Что говоришь? Не відчувай, пожалуйста. Все равно я пока подожду. Не-не-не, хай буду. Не надо. Охранник уморился. Кажу, охранник уморился. Ну что, до сих пор спит? Ти любительниця кучі на грибах. А? Кажу, любительниця кучі на грибах. Да. Что ты же їси? Ну от, якось так. Фух. Оце фізнагрузка. Но я такого очень люблю. Я прям кайфую от этого. Вот. Що такі от діла? Як то кажуть, гуртом і батька легше бить. Бо якщо б я робила це все одна, я б загнулася. Отак от. Ще я там позашкрубую, там. І може тут. І ніяк не вгомонюся, не знаю. Я не собиралась тут зашкрубувати. І все. Вот такой продуктивный день. Такие дни я люблю. Вот. Классно. Я молодец.
Вот это как-то так. Не прям ідеально, тому що ще буде падати. Ну, как-то, короче, отак от. Оце все ще попадає, і тоді вже тато більш ідеальніше вишкриве, коли все мокре. Все, мы подогрели сливки до 32. Можно 32,2, вот так. Все. Вот. Сейчас вносим заквасочку и шуруем. Относим в хату, укутаем, чтобы тут не мешало, бо кухня у нас маленькая, ставить негде. Фух, ще й води нема, как всегда. Міняють якісь задвижки. Ці закваски треба 10 на 10 літрів оцю ложечку так вщенчик. Ну, тут у нас 5 літрів. Ну, як учитывая, що це сливки, то я примерно так, не повну чуть-чуть, щоб воно може ще чуть-чуть додати, щоб вони хорошо скислилися. От. Та що ж ніяк не наберу нормально. І все. Це ось Даніска 4001. Знайде універсальна. Господи, коли ми вже рішимося, це вже, мабуть, похолодає, що не буде роботи, сир зварить. Кожен ролик це кажеш. Да, ну просто треба перший сир зварити, а потім воно пойде по накатаному. І в морозилочку. Ну все. Сейчас Софья Евгеньевна мне поможет. Чим? Откроешь двери. Сюда молочко. Це, звичайно, солька так надо. Про що я сьогодні хочу поговорити? Поговорити, як только. А поговорити. Я хочу поговорити о ціні на молоко і на молочну продукцію. Почему-то всі люди вважають, що у нас, як мені одна сказала, у тебя корова траву жрет, а ты цену лупишь. Но это было давно. И таких индивидуумов очень сейчас много. Я понимаю, що у людей немає денег. И так далее и тому подобное. Потому что такая ситуация тяжелая. Но у нас же никто не спрашивает. Есть у нас деньги на сено, на дерть, на макуху, на всі сопутствуючі товари, які треба давати коровам. Тобто вітаміни, кальцій і все остальне. У нас же ніхто не спрашиває, є у нас деньги на фейрі, кульочки, пакетики. У мене клієнт взагалі очень хороші люди. Вони всі вважають, що в мене пакетики ростуть на деревах. А на минуточку я кожен місяць 1000 гривень тільки трачу на пакетики, стакани і всю оцю лабуду. Плюс фері, плюс мило, плюс вода, плюс газ. За свою работу я вообще уже молчу. Так почему мы должны даром им отдавать? Я цього не понимаю. Ну, у вас же все своє. Ну, в смысле все своє? Ну, в смысле все своє? А нічого, що я вкалую, що лошадь. Я встаю в 5. От сьогодні на минуточку, вернее, да, сьогодні. Я лягла спать без 20 час. І це ще рано, це без 20 час по цьому времени. Я просто не розумію, чому люди обесцінюють наш труд. Коли я сказала, що я буду піднімати ціну на молоко, тому що, ну, я раніше очень
тільки я почала займатися коровами, ну так уже серйозно. Бройлерів я коли держала, я завжди все записувала. Що купила, що потратила, скільки вторгувала, так далі, і що продала. Скільки літрів, скільки кілограм твора, все. А потім, звісно, це все время. От, коротше, я це забросила. Ну, думаю, зроблю я дебет з кредитом, бо що-то штани у нас уже прохудилися. Думаю, позаписую. И что-то как-то вышло то, что сейчас я, получается, работаю, оце все продаю. От. Тільки для того, щоб содержать коров. Мало того, що чоловік на роботу ходить, щоб содержать коров, ще і я работаю, щоб содержать коров. Тобто без підняття ціни, ми ніяк не випливемо. Абсолютно. Я сіла, посчитала все, прикинула. Ну, единственный вариант. Либо поднимать цену, вот, либо вызывать шабаї. І хай корови їдуть кататися. А я, извините мене, не буду так упахиваться, падать з ног, щоб хто-то кушав хорошу качественну продукцію. Тому що у них немає денег, а у мене вони є. Ну так виходить, тоді, якщо у них немає денег, так тоді і в мене їх не буде, а в мене їх теж немає. Тому що работать, лишь бы для того, чтобы работать, ну вы меня извините, ребята. Потому единственный вариант. Я с 1 ноября поднимаю цену на всю молочную продукцию. Зелененькие крышечки, обеднее молочко. Ну, некоторые люди восприняли це адекватно, потому що, вони, я, допустим, тоже на многие вещи воспринимаю адекватно. Если приходю, а воно подорожало. Я никогда не обесцениваю чужой труд. Никогда. Я ніколи не торгуюся за сіно, коли привозю. Я ніколи не торгуюсь на базарі. Я ніколи ні за що не торгуюсь. Тому що це чоловічий труд. Чоловік оцінює свою роботу в таку стоимость. Почему я должна, кто я такая вообще, что я должна обесценивать человеческий труд. Вот. А люди, конечно, сейчас, мне одна каже, ты что, прикалываешься? Кажу, в смысле прикалываюсь? В смысле прикалываюсь? А вы не прикалываетесь? Нет? Сейчас чихну. Правда. Ой, хотела чихнуть, ну. Ви ж, кажу, на роботу безплатно не ходите. І ще й шукаєте, де побільше зарплати. І щоб ще, як кажуть, сильно не перетруждатися. А я чого-то, оказується, прикалуюсь, що я хочу за свій труд, каторжний труд, без вихідних, без больничних. Мені от учора було дуже сильно плохо. Ужасно було плохо. Ну я прикалувалась 3 рази в день під коровою. І ніхто мене не спрашував, прикалуюсь я или нет. Хочеш, не хочеш, ти встаєш і йдеш. Да, мені зараз почнуть сказати, що тебе ніхто не заставляє їх держати. Ну вас ніхто не заставляє ходити на роботу, яку ви не любите. Ну ви ж на неї ходите. А я коров люблю. Да, я устала, да, мені надоїло. Мені надоїло те, що всі брешуть, мені надоїло те, що всі дурять, мені це все надоїло. Но я люблю коров. Мені подобається, коли в мене виходить вкусний творог, вкусна сметана, сир, масло, всі ці. І, во-первых, мені це подобається цю продукцію робити. Так почему я должна це все даром роздавати? Хоча, мені кажеться, ви знаєте, іноді люди себе так ведуть, що мені кажеться, я собі навіть даром би роздала, вони все одно до мене причепились би і сказали, а чого даром і не в такої, і в какой-то не такій формі я роздала цю молочку. Так що, будемо посмотреть. Нам надо кормить коров, и за это еще, за то, что я работаю, мне надо получать деньги, які я должна заработать сама собі зарплату. Я предлагала одній звізді. Приходь до мене в 5 утра.
підеш в час ночі від мене. Цілий день поработаєш. Я тобі всю молочку за день віддам даром. Ну, вона сказала матюком на мене, що я того. І вона не дурочка, щоб вона так пахала. А, то есть я, дурочка, должна пахать и должна ей даром отдавать свій труд. А ще саме більше мені подобається, коли приходять і починають варняка. Ну, зараз, звісно, я зальотних у мене дуже мало. Я на них кажу зальотниці. Ті, що стали, позвонили в калітку і спросили, я їм винесла. А я в основному працюю, звісно, під заказ. Тому що не хочу я тих зальотних. Одних тільки більше геморою. Бутилку молока купе, а винесе мозок, наче воно в мене корову купляє. Тим більше з однією коровою, що мені, раді Бога. Ну, була в мене тут одна така. Прийшла, почала тут мені пір'я піднімати. Ну, як пір'я піднімати? Стонати. Ну, думаю, ладно. Уступлю там ту 10, я на неї не обіднію. Думаю, Бог знає. Приходь на другий раз опять. Ну, думаю, хорошо. Як бабушка казала, даючому і Бог дає. Я не знаю, скільки раз вона до мене приходила, я їй молоко я можу безплатно дати. Я переработку ні, безплатно нікому не даю. А молоком, допустим, там, якщо дітки маленькі, там, или бідні люди, или ще щось, то раді Бога, мені не жалко. Я кажу, Вселенная все одно свою десятину возьме. От. Ну, факт тот, що. Саме більше мені понравилось, коли вона в мене утром стояла, тошнила, що в неї немає грошей на пів кіла творога і на полторушку молока. Я їй там, молоко я їй так дала, а творог уступила. А вечором я приходжу в магазин, а вона отаких 2 снаряда пива бере, 2-літрових. Я стою, я просто... Тобто вона бере пиво, вона бере чіпси, вона бере, ну там на розв'яз всі оці сняки, в общем, короче, не хочу виражатися, всю оту дрянь. А утром вона стояла, мені розказувала, що вона бідна, нещасна, горем убита, і в неї нема чим дітей годувати. Я, правда, спочатку стояла, дивилася, як вона скупила, потім кажу, знаєш що, родная, щоб я, кажу, біля двору більше не бачила. Тобто на оцю дрянь у тебе деньги є, а купити дітям творога і молока в тебе денег немає. І ти приходиш, мені розказуєш сказки бабушки Орини. Я просто поражаюсь людям. Так що з 1 ноября ціна на молоко піднімається. Нравиться це кому-то чи не нравиться. Дело таке, хозяйське. Если дело не пойдет, значит будем зав'язувати этот бізнес. Та й все. Здоров'я в мене вже немає. Совсем. А люди безсовісні, люди не цінять. І виходить так, як виходить. Вот. Я всегда стараюсь, я же кажу, всегда стараюсь сделать людям хорошо и уступить, и сделать, чтобы було вкусно. Я і мию його все це, і драю тут, і танцюю вокруг танці з бубнами тут, і, як кажуть, от, і що хочеш. І банки стерилізую на молоко, щоб, не дай Бог, все кипятком обрабатую, все вимиваю, все видраю, корову ту видраю, в сараї в тому живу, щоб людям тільки ж було хорошо. Но люди мають свойство наглеть. И получается, что? Получается, как получается. Так что, пожалуйста, никогда не обесценивайте чужой труд. Да говорят, що там ті блогери? Побігала з камерою, а бабло гребе. А ви побігайте з тією камерою цілий день. Коли Софія каже, що вона прийде знімати, глаз дергається не тільки у мене, глаз дергається у коров, глаз дергається в усіх. Тому що це теж тяжелий труд. І у нас, тих, кого вона знімає, і у неї. Так само і журналісти, так само і от сусідка в мене, вона за комп'ютером цілий день сидить, ні чорта не робить. А ви посидьте за тим комп'ютером цілий день, вилупившись в той комп'ютер.
Вона, бідна жінка, додому приходить, ой, щось їй не видно. Так вона не хоче ні з ким балакати, вона не хоче нікого бачити. Во-первых, вона там в тому кабінеті набалакається з усіми, тому що кожен приходить, тебе що хоче. А во-вторых, цілий день сидіть за комп'ютером. Це ж можуть мозги поїхати. Ми то хоч цілий день на воздухі, встали, пішли, да, у нас своє, свої тяжули тут. А вона цілий день просиділа за комп'ютером. Ніколи в житті не можна обесцінювати чужий труд. Ніколи. Я вважаю, що це роблять ледачі люди, наглі, безсовісні, так себе ведуть. Всегда треба розуміти, що чоловік працював. Хоч та ж сама бабушка на тому огороді лазила рачки, щоб виростити якийсь помідорчик і продати за двором, якусь копійку собі вторгувати. Як я була маленька, бабушка завжди теж рано мене піднімала і їздила, тут у нас є, називався Золотий пляж, і вона їздила, рука текла, ну ти ж ні хрена не робиш, ти чого? Їздила торгувати. Козочка в нас була, вже це вже як бабушка, ну, була вже, що важко було їй корову тягати. Вона, я пам'ятаю, як вона ще хати мазала, я з нею ходила по заробітках, сама 4 дітей підняла і сама хату построїла. Тобто вже було в возрасті і важко, хай грається, було важко. Ми вже тільки держали козочку, бабушка встане раненько, впорається, нажари пиріжків, возьме налє козиного молочка, а весною ми завжди, перший укропчик на вгороді, ми робили такі маленькі пучочки. Бабушка мене завжди будила, щоб я допомагала їй збиратися на базарі. От, а я ж, ну як, це, спать же ж хочеться. Вона каже, хто рано встає, тому Бог подає. От. І оце ж нав'яжемо цих пучочків, і вона поїде на той базар, уторгує ту якусь копійку, щоб що то було, щоб що то можна було купити помимо картошки і хліба. І вона завжди казала, що треба працювати. Тоді буде діло. А якщо ти будеш сидіти на дивані, ти не будеш нічого мати. Так а чому другі люди вважають, що вони не хочуть працювати, чи це вони повинні отримати зарплату за свою роботу? А ми, виходить, що ми не працюємо? Или як виходить? Ну, я не розумію. Я просто не розумію. І тому я ніколи, от навіть ті бабушки, ніколи не торгуюся. Вон сусідка напротив. Я завжди до неї підходжу, там, якщо помідорчика купити домашнього, я розумію, що воно буде стоїти дороже, ніж магазини. Я ніколи з нею не торгуюсь, ніколи. Навіть якщо вона буває таке, що принесе там мені, я тебе угощаю, то не треба мене угощати, я можу собі купити. Ну, і вона ж, як, ну, пожила жінка, і хочеться теж добро зробити. Я їй тоді однесу там молочка, творога, там, сироватки наберу, як вона попросить. Ну, я розумію, що вона в возрасті, їй тяжело. А вона лазить на тому огороді, на тих 4. А чому люди завжди вважають, що ми возле коров повинні працювати? Він вірьовку їсть. Работать, а їм все даром роздавати. Або по такій ціні, щоб було удобно їм. Ви ж в магазині не торгуєтесь. А в магазині візьмете фуфло, скільки стоїть. І неізвісно, хто там ноги мив в тому молоці. Чи то молоко взагалі? Так, да, тільки того, що ви і не бачили. Як це може бути срок годності молока 3 місяці? Я спочатку не поняла. Стою, ні ж 3 місяці. Без очків же ж. Пішла дівкам, кажу, дівки, я не поняла, скільки срок годності молока? Вони кажуть, 3 місяці. А одна там звізда стоїть така, так воно вже суперпастеризоване. Ребята, та хоч ви що хочете зробіть йому? Якщо молоко, навіть перекип'ятили, навіть суперпастеризація це 92 градуса. І різке охлаждення. Хорошо. Воно неділю простоє. Ну 2, воно потім просто згіркне. І все. Ну не буде молоко, навіть при всьому не буде молоко 3 місяці стояти. Живе, настояще молоко. Воно не буде стояти 3 місяці. Ну ви ж купляєте його.
Ваші ж діти, ваші ж внуки, вони ж навіть не знають вкуса настоящого молока. Вони його не купляють, тому що вони його не знають, і в них желудки не привикли. Якщо вони купили, вони просто, извините, вони просто обісралися від того молока. Тому що в них желудки не привикли їсти настояще, не привикли жрати хімію. Ну ви ж за ту хімію платите. І немалі гроші платите. А чому ви за натуральний продукт не хочете платити? Как-то так. Немножко, конечно, обидно, но ничего, прорвемся. И не такие метели в рожу летели. Все будет окей, все будет хорошо. Нас не добьешь. О, вообще, конечно, я все, уморился. Ще не бачила. Капец. Це ж надо, тільки що то вкуса вже спить. Ну что это? Ой. Я вообще по жизни оптимист. Я всегда считаю, что стакан наполовину полный. Ну, сейчас с возрастом чуть так иногда хочется быть пессимистом и понимать, что жизнь говно. Ну, надо жить. Эту жизнь, як Софія каже, коли мамі очень плохо, вона каже, мама, надо жить эту жизнь. Вот. А жить надо. Да, все зависит от нас, я не спорю, я согласна. Буває, стоїш з утра, таке настроєння погане. А потім там цвіточок, там птичка, там ось чудо, юдо. Я сьогодні утром проривіла півутра. Корову на силу здоїла, бо ревіла. Думаю, господі, що ж з мені з дитиною? Поки з'їздила до ветврача, а оказується, мама сама накосячила. Ну, я йому зварила овсянки, він не хоче її жрати. Тому що там нічого нету, там просто чуть-чуть олійки і овсяночка на воді. А ми хочемо вкусняшку. От. Так що, а потім раз, два, і все хорошо. І думаю, життя то прекрасна. Тільки просто, знаєте, мені кажеться, в будь-якій ситуації треба ставатися чоловіком. В будь-якій, яка б вона не була. Ця жизнь, ну, всегда надо оставаться человеком. Даже если что-то тебе не нравится, да, в той или иной ситуации. Як пишуть Софії такі коментарі іноді. Ой, ребята, мене волос дибом стає. Це в Фейсбуці. В Фейсбуці, да. Як посторонній чоловік, абсолютно не знає ребенка, може писати такі гадості. Тим більше жінка. Ладно, хорошо. І мужчини. І вони чуть ли не там не смерті желають. Я вообще не розумію, як може посторонній чоловік. Ну, не нравиться тобі відео, не нравляться тобі її ногті там. Или ще що. Пройди мимо. Просто пройди мимо, і все. У кожного чоловіка є право на вибір, як йому ходити, як йому одягатися, як йому, що йому носити, що йому кушати. Кожен чоловік, от, хтось куре, а хтось п'є. Да? Мені подобається курити. Ну, балдею. Ну, от я кайфую від цього. Я хочу сісти, попити кофе, закурити сигаретку, подумати, подивитися. Всегда казали, який ти Софії примір подаєш? Вона в мене не п'є, не куре. Комусь подобається набухатися, валятися там під забором. Да, це гидко, це противно, це ужасно. Ну, це його життя, це його вибір. Кожен чоловік сам вибирає, як йому жити. Так а чому хто-то буде указувати, як жити мені? Я ж нікому не указую. І до кого зі своїми советами не лізу. Абсолютно, ніколи. Всі почему-то лізуть до мене зі своїми советами. Всі почему-то вважають, що вони... От я прям сидю і жду їхнього совета. Я ж вас не спрашивала. Якщо я спрошу, тоді ви мені скажете. А якщо не спрошу, то ви мене можете просто послухати і пройдіть мимо. Якщо мене спрашиває чоловік там, а ти знаєш, як отак зробити? Якщо я знаю, я відповідаю. Якщо я не знаю, скажу Google помощь. Все. В Ютубі, в Гуглі, в інтернеті. Зараз інтернет, інформації море. Живите своим умом, ребята. Просто своим умом. І не треба ніколи нікому нікого нав'язувати.
Не надо никого заставлять делать те, что хочете вы. И никогда не надо обесценивать чужой труд. Надо всегда в любой ситуации оставаться человеком. Вот. Вот у нас, допустим, Толик, оцей ветврач. Ну, замечательный человек. Просто. Да, є в ньому свої недостатки, ніхто не каже, ну їх вони всіх у нас є. В нас у всіх свої таракани в голові. Повірте мені, в мене такі таракани в голові, що я колись стою мою посуду, ну це ще помоложе було. Щось на своїй волні там, тихонечко, якийсь такий вечір був, що, коротше, я весь вечір тихонечко ходила. Щось в мене не було настроєння, а чоловік підходить такий, мені по голові стукає так. Тук-тук-тук, каже, ти чого він? Там тараканчики, каже, що там, каже, уснули чи що, каже, що, каже, з тобою відбувається? Так що я ж кажу, в мене такі таракани в голові, тараканіще. Ну, зараз вже на старості трошечки вони теж постаріли. А раніше, ну, у кожного свої таракани в голові. Ну, от він просто чоловік, розумієте? Тобто, він завжди, во-первых, він дуже внимательно відноситься до своїх клієнтів. Він завжди старається, от даже от була ситуація, да, що він старається дешевле щось зробити, ту ж саму кастрацію, ту ж саму стерилізацію. Якщо там у людини немає грошей, він дешевле зробить. Він там, да, може товари в нього дорожчі, я не спорю, но йому ж теж треба за щось содержати цю аптеку, содержати кабінет, покупати препарати. Йому ж це все теж треба платити налоги. А ось була ситуація місяця 2 назад, заходжу, а в нього прям лицо синє, собаку провіряв большую, і вона його прямо сюди отак укусила. Ну, хорошо, що вона його не покалічила, тому що хазяїн не удержав. А треба було без намордника що-то там провіряти. Тобто, ну, в то же время люди, чим більше він робить, я що хотіла сказати, чим більше він робить добра, тим більше люди вилазять на голову. І вони вважають, що він обязан. Семёныч прийшов, москітку зараз дорве. Гад. Заходи. Начався зимній сезон, ти сразу вскочив, гамнюк. І ти починаєш у котов работать швейцаром. Куда? Нельзя. Вот. О! Кому? Хорошо. Коту, попу. От. І оце ж я за що я кажу, така ситуація, да, що він завжди поможе. Він завжди там, якщо в тебе навіть немає, там, в долг дасть. От. І навіть якщо це він там уступить, або там щось, якщо незначительно, він може взагалі даром дати. От. Як оті таблеточки маленькі, що я цьому лопуху брала. Тобто, ну, люди мають свойство нагліть. Вони вилазять на голову і починають чуть ли не розказувати, що він обязаний. Так само і мені, що я обязана. Ніхто нікому нічого, ребят, не обязаний. От. Так. Ой, чого мене? Чого ми сьогодні уморилися усі? Ви мене ухайдохали. Ні, тобто мої своїм двором. А нічого, що це твій двір. Ні? Кому оно все останется? Да. Вот. Ти скажи спасибо, що у нас з батьком не було по молодості грошей на величезний двір і величезну хату. То тебе тут убирали неділю, а не за один Я колись думала, ой, як молоді були, думаю, ой, у цих такі хати здорові, вікна, мені завжди хотілося з великими вікнами хату, щоб... Зараз думаю, господи, слава Богу, що у нас хватило Я грошей. вже переїхала з чоловіком в здорову хату і здоровий двір. Знаєте ли? Я поки дойду з кухні до нашої кімнати, мені вже нічого не хочеться. Ми з бабушкою, з свекрухою їздили на день рождения до неї. Коротше, свекруха 2 рази заблудилася. Так що скажи спасибо, що у нас маленький двір, маленька хатка. Все компактненько, все. А там уже, як ми з батьком на цю гундір нас відвезеш, тоді вже роби з нею, що хочеш. Так, Так, сьогодні ми всё. всі хорошо поработали, Да, уморились. устали. Що ти як братана мене. О, бублик нас уморил тоже. А і ти зараз всі сережки повидираєш. Ми хотіли вам ще сказати до свидання. Да. А начала опять разговаривать. Да? Все, спасибо.
наші підписчики, гості нашого каналу. За те, що ви з нами, за те, що ви нас любите. Ми вас теж любимо. І дуже вам благодарні за те, що ви заходите на наш канал, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви у нас є. У нас є стимул працювати язиком. Ми дуже раді, що вам подобаються наші відео. Ну, а нам подобається для вас знімати. А сьогодні ми будемо закінчувати, тому що мамі ще творог топить, заказ готовить, ребенку домой їхати далеко. А вже туди-сюди вже опять корову доїть. Нам було з вами очень хорошо. Надіюсь, вам з нами теж інтересно. Все, ми вас любимо, обнімаємо. Пишіть письма. Ставте лайки, Да, пишіть підписуйтесь. коментарі. Коментарі – це обов'язково. Без коментарів ніхто з відео не уходить. Ну, це кожного чоловіка. Ти прямо як этот Я самий шучу. фашист. Я шучу. Все, ребята, спасибо. Все, всім Всім пока.